Близько 300 ліфтів залишаються невідремонтованими. У Сумах цього року зробили ремонт 89 підйомників. На це виділили близько 30 мільйонів гривень. Ремонтували ті підйомники, які відпрацювали встановлений термін – 25 років. Як виглядають ліфти тепер і скільки підйомників лишаються без ремонту – далі у сюжеті. Будинок на Героїв Крут-72 – це один із трьох будинків, у яких ліфти цього року відремонтували на умовах співфінансування. Тобто частину грошей для цього виділили сумського міського бюджету, інша частина грошей – це кошти співвласників будинку. Усього в цьому будинку відремонтували три ліфти на суму 633 тисячі гривень. Пані Світлана, мешканка 72-го будинку, показує, чим у виконаній роботі незадоволена. Йде поганий звук, шумність ліфта залишилася, шпарини кругом. При ремонті ліфта нас ніхто не попередив, що буде заміна якихось деталей. Хоча б можна було би порівняти, що за кошторисом змінюється, а які деталі приносять на замін. На старий ліфт, який був у нас, положили нові листи. От і внизу зовсім нічого не дороблено. Значить, там такі щелі внизу, тому обивка залишилася внизу непонятно недоділена. Ми одразу не звернули на це увагу. Ну, коли ми побували в 74-му домі і побачили, як якість роботи ліфта зроблена в тому домі, це було намного краще, ніж у нас. Жінкам відповідає директор підприємства, що виконувала роботи, Гримбуд. Ліфт пройшов позачерговий технічний огляд, тобто цей ліфт приймався державним експертом. І якби більше були зазори, чи щелі, як вони говорять, то він би не прийнятий був. А що кому не подобається, ну, я ж не знаю, є вимоги. У сусідньому 74-му будинку теж відремонтували три ліфти за принципом співфінансування. В жахливому стані були і на вигляд, і за технічними характеристиками, зношені до межі. Сума була такою непідйомною, що ми самі не могли цього зробити за свій рахунок. Скористалися допомогою міста, яке нам дало півмільйона. Решту ми зібрали самі. Роботи в кожному з цих будинків тривали близько місяця. Усього спільним коштом власників і міської ради на сьогодні відремонтували 10 ліфтів. В цьому році у нас заплановано 91 ліфт по капітальному ремонту. 100% фінансуванням і вже 80 з них ремонти закінчено. Ще 11 до кінця року ми закінчимо. Але ж я хочу наголосити на тому, що дуже активно в цьому році власники будинків почали звертатися до нас з проханням відремонтувати їхні ліфти по програмі 70/30. Тобто ця програма, вона, в ній приймають участь ОСББ і ЖБК. В тому році по цій програмі у нас ще й залишались кошти, і не дуже активно власники в цій програмі приймали участь, то в цьому році буквально кошти на бюджетні кошти на цей рік ми вичерпали практично вже в першій половині року. На мою думку, варто дані ремонти проводити шляхом співфінансування. Питання, коли вони повністю фінансуються за рахунок бюджетних коштів і ремонтують чиясь приватна власність, це, ну, як мінімум, не дуже правильно. Невідремонтованими в Сумах, за словами директора департаменту інфраструктури Григорія Яременка, залишаються близько 300 ліфтів. Анна Книжта, Олександр Сокол. Новини на ЮА Суми.